Друзі, привіт! Це лот, в якому ми зібрали найкращі моделі жіночих курточок за суперціною. У лоті 8 штук, розміри від 36 до 42. Це у нас курточка від Крівіт. Дуже класна, дуже модна та стильна модель. З боку є такі вставочки із резинки, вона дуже оригінальна. Далі курточка незвичайного неонового кольору, такий металево-рожевий, дуже класно. Курточка бронзового кольору, має воростоєчку з кнопочками, кнопочки є на рукавах, також на рукавах резинки та резинка внизу. Колір дуже незвичайний. Наступний колір. Він чорний з таким переливом. Курточка з капюшоном. Далі курточка з капюшоном рожевого кольору, дуже ніжна. Далі куртки барки сінього кольору з капюшоном, капюшон зі штучним хутром, хутро знімається, спереду дві металеві кишені на кнопочках. І наступна модель куртки парки. Вона всередині зі штучним білим хутром, а має капюшончик, капюшон також з хутром, який знімається. На поясі є затяжечка, пояс регулюється, а спереду 4 кишеньки, 2 зверху та 2 знизу. Замовляйте лот у наших менеджерів, детальну інформацію ви знайдете в відео. Всім дякую за увагу!